Моє вітання в ефірі «Дієві особи». Сьогодні ми будемо говорити про високе і прекрасне, про мистецтво. «Театр не дзеркало, а збільшувальне скло», – писав видатний поет Володимир Маяковський. Саме цей вислів поета ми взяли за тему нашої сьогоднішньої програми. Гості нашої студії – актори Черкаського обласного театру імені Тараса Шевченка. Це Олена Передрій, Анна Куриленко та Петро Голубченко. Доброго вечора, радий вітати вас в нашій студії. Доброго вечора. Буквально закінчилася, пройшла прем'єра мюзиклу «Танго Марії», ви всі там брали участь. Чи можете поділитися своїми враженнями з приводу цієї прем'єри? Давайте почнемо з Олени, тому що Олена була головною героїнею цього мюзикла. Враження після прем'єри добрі. Ну, це особисто мої враження. Добрі, не дивлячись на всі коментарі в соціальних мережах, в інтернеті. Для мене особисто це велика робота. Ми перекладали багато зусиль. Ми починали все з хореографії, ми це все вивчали. Режисер, ну, якби ці всі пластичні речі, вона нам показувала. Танцювали всі, без винятку, чи є в тебе в ролі, чи немає. Потім почалась вокальна робота. І так потроху-потроху воно все робилося. І, ну, не знаю, в мене гарні враження. Звичайно, втомлені, але щасливі. Це головне. Анно, ви грали невластиву для себе роль куртизанки, яка ніяк не в'яжеться з вашим образом, попередніми вашими ролями. Як ви вживалися в цю роль? Я спочатку для себе такий період репетиційний знайшла, якби не впускати цей матеріал з перших репетицій. І дійсно, спочатку мені було складно, тому що ясно, що це трошки не імпонує мені взагалі моїй особистості. Але для мене ця робота над цією виставою була як пошук себе. І хореографія, як сказала Лена, це ж перше діло для артиста – себе краще відчути, своє тіло, взагалі щось зробити те, що тобі непритаманне. От. Тому для мене це була цікава, складнюча робота, але цікава і дуже добре, що черкаський глядач почув П'яццолу. Цим я дуже втішена. Пане Петре, ви до нас прийшли прямо з небес, ви зіграли посланця з неба. Які ваші враження від прем'єри мюзиклу «Танго Марії»? От прем'єри дуже хороші впечатлення. Радувало те, що зал був повний, несмотря на те, що з рекламою у нас завжди проблеми в театрі. Но дуже хорошо. Каждая работа, как ни крути, для актера – это новая жизнь, поэтому прожить ее надо по полной и по-другому никак. Поэтому каждая работа, каждая новая работа, которая проходит, это очень хорошее впечатление оставляет после себя. И что-то для себя, может быть, что-то находишь для дальнейшего. Наші колеги приготували сюжет про прем'єру мюзиклу «Танго Марія». Зараз ми можемо його подивитися і побачити, як все відбувалося. Ось я, Марія, Буенос-Айрес. Яскраве вбрання, ритми танго і пристрасті Буенос-Айресу. Черкаські актори перевтілились у завсідників аргентинського кабаре. Усе, аби розказати глядачам трагічну історію всепереможного кохання. Режисерка вистави Анастасія Гнатюк розповідає, на меті мали показати черкасцям, що справжні почуття долають все. Якщо це бажання сильне, то воно здійсниться. І ми от закликаємо, що не бійтеся ставати кращими, не бійтеся руйнувати перепони, які заважають вам бути кращими, та не бійтеся. За сценарієм легковажна красуня Марія гине від рук бандита. А коханий, що не зміг її вберегти, стає п'яницею та перетворюється на відьмака. А коли помирає і він, закохані поєднуються назавжди. Автор лібрету Олексій Юрін каже, переповісти історію його надихнула музика П'яццоли. Тут геніальна музика, вона не може не запалювати, надихати і не може нікого залишити байдужим. Я переконаний в тому, що вона викличе почуття, що вона викличе емоції, то найголовніше. Які емоції, не так вже і важливо. Довго анонсована вистава зацікавила чимало черкасців. Глядацька зала була повною і на передпрем'єрному показі зібрався аншлаг і у день першого офіційного виступу. Театрали кажуть, у «Танго Марії» вклали чимало сил, емоцій та ентузіазму. І тепер чекатимуть на відгуки глядачів.
Існує думка, Черкаси не театральне місто, але, як показав мюзикл «Танго Марії», був аншлаг, було багато глядачів. Як вдалося зацікавити глядача черкаського? Вітя вже сказав, а я трошки хочу сказати про рекламу, що дійсно у нас з цим проблема така в театрі, що якось не висвітлюють, як ми собі думаємо повноцінно ту чи іншу прем'єру в театрі. І цього разу мені дуже сподобалось те, що режисер Анастасія, вона своїми навіть спокоєм, але в тому спокої був такий, знаєте, впевнений драматизм, і вона провокувала нас на дію, навіть за межами майданчика. І навіть наші такі флешмоби збирали людей, багато було підтримки, слів таких, подяки, те, що ми правильно все це робимо, привертаючи увагу. Тому що зараз дуже багато зосереджено різних таких розмов з приводу пожежі. І я думаю, що правильно хтось говорив вчора з акторів, що вже всі так втомилися про це слухати. І тільки розмов про те, що чи відбудують, чи не відбудують той театр. А нам не було коли про це думати. Треба було випускати виставу. Лена знає, вона кожного разу, коли були репетиційні проби, чи просто вже репетиційний сам період, багато було прогонів. І це дуже складно. Для неї, як головної героїні, це теж було і для нас дуже виснажливо. А хто тому... був ініціатором оцих всіх флешмобів, акцій, анонсів? Я думаю, що і самі актори Настя. Почали, але Настя, але у нас почалися розмови такі, що треба щось якось діяти, треба щось. І Настя підхопила якби нашу таку завзятість, і тоді вже це вийшло за рамки. От, а як ще можна збільшити інтерес жителів міста до театрального мистецтва? Як виховати в них театральний смак? Ну, можна я скажу, ну це на мою думку. Мені здається, що ті речі, да, коли ми чуємо, що Черкаси – це не театральне місто, може, ну, може я помиляюсь, але мені здається, це помилка самого театру. Бо, на мою думку, треба людей, ну як це, трошки розшевелити. Бо якщо ми будемо випускати одну виставу для дорослих на рік, ну, то це замало. Люди просто, ну, потроху забувають, інтерес пропадає до театру. Мені здається, що треба, да, треба і такі вистави, але треба, от нас буде восени прем'єра «Мина Мазайло», і мені здається, що після цієї прем'єри «Мина Мазайло» треба брати якісь роботи, ну, це вже і дирекція театру знає, треба брати роботи менші, да, наприклад, там, де буде зайнято там 6 чоловік, ну може до 10, але це буде, наприклад, 2 паралельні роботи. І щоб, ну якби, якомога більше, щоб було якихось подій в театрі, бо якось, ну, театр трохи сам по собі, десь ми винні в тому, що ми самі, може, чогось і не робимо. Ну це моя думка, не хочу там, може, хтось ображається, але, ну, якщо ми будемо більше дієві, то мені здається, ми зможемо виховати в черкаському глядачеві оцей театральний смак. Бо люди зараз звикли хліба і зреліщ. Чомусь от, мені пишуть зараз в соціальних мережах люди, що образливо, чому на виставу квитки по 50 гривень, а на, я поважаю Володимира Зеленського, його талант, по 1000 гривень. Люди приходять, віддають, ну якби і... Це трошки шкода. Можливо, не треба занижувати ціни на квитки. Людина приходить в театр і думає, ну, якщо щось там дешеве, то, мабуть, така якийсь непотріб. Може, це треба так працює психологічно? Треба любити акторів, довіряти їм, щоб не заглиблюватися в деталі. Да? Це трошки програма, яка, можливо, не варто тут говорити про якісь такі мікромоменти такі. Але, в принципі, якщо Настя сказала таку основну річ, що треба велике бажання мати щось зробити, навіть якщо в тебе зараз це, можливо, не на 100% вийде, як там, дивлячись, виходячи з різних обставин, але хоча б якийсь період ти можеш себе якби зібрати. Тому я тут думаю, що не варто, як в театрі дуже прийнято говорити, що ми це не зможемо, або це нам не під силу, або там ще щось. Актори виходять на майданчик і роблять чомусь, тому що це їх
робота, це їх, вони віддаються цьому, вони знають, що без сцени вони просто не зможуть. І тому це дуже такі важливі моменти. Зараз театр не має власного майданчика. Ви ставите вистави в міському палаці імені Кулака та філармонії. Наскільки важко адаптуватися до інших майданчиків? Ну, адаптироваться самому актеру, в принципе, не сложно, потому что ездим все равно на гастроли, выезда, приспосабливаемся к любому, к любой площадке. Сложность в том, что эти площадки меньше, чем наша театральная площадка. И тут адаптация не наша столько, сколько адаптация декораций. Потому что когда человек привык, что масштабные декорации, смотрит спектакль, а мы приходим в Кулика, и из этих декораций остается одна стенка. Нажимаем его просто. Людям уже как-то и увидели тот спектакль с теми декорациями, приходить на этот же спектакль без декораций практически, это не очень интересно. А актеры приспосабливаются к любым условиям. Как люди. А яка, на вашу думку, головна задача театру в наш час? Я думаю, провокувати на думку. Якщо вистава має тему, і це основне для мене, що має бути, від цього тоді буде будуватися режисура, там, драматургія інакше, якщо це ще не створений твір, якщо він пишеться до того чи іншого, для того чи іншого театру, то це для мене основне, тому що чим більше буде можливості розуміти, як мислить глядач. І я думаю, що емоційна така сфера – це теж дуже важливо, коли є реакція, емоційна реакція глядача на те, що він бачить. Цитую Станіславського. Якби суть театру полягала лише в захоплюючому видовищі, можливо, і не варто було вкладати в нього стільки сил. Але театр – це мистецтво відображати життя. Але життя буває різним. Чи варто все, що є в житті, показувати на підмостках театру? Як ви думаєте? Ну, это можно в какой-то степени показывать не натурально, потому что есть разные произведения, от высоких до низких, которые люди воспринимают очень хорошо. Просто низкое произведение, но может быть как-то так написано, что то же самое смерть, убийство или что-то еще похуже, так показано, что это эстетически интересно смотреть и воспринимать. И не так гадко, как это было, если бы ты в жизни это увидел. Но оно есть, и поэтому от этого мы никуда не денемся. До речі, Танго Марії теж критикувала те, що там про падшу жінку йде мова, так? Там зображено багато негативних рис людей. Чи таке варто показувати? Що ви можете відповісти критикам Танго Марії? Показувати можна, тому що якщо їм це не подобається, значить в них це є. Тобто є їм, зрозуміло, це як зеркальне відображення. Так, да, якщо от чоловіку щось не понравилось, ну, от, наприклад, ну, мені взагалі, в принципе, да, ситуация падшая женщина, да, то значит, что-то в нем это, значит, какие-то нотки зацепило, значит, у него это есть. А не просто так, ну, если бы понравилось, да, это ж такое дело. А когда есть негатив какой-то у человека, какая-то критика, то тоже через себя, через призму себя это все проходит. Це так само, я думаю, що, знаєте, коли, наприклад, ти слухаєш твір, і от мені зараз спало на думку, музика Шостаковича, Ленінградська симфонія, наприклад, скільки там трагізму і скільки люди можуть говорити про те, чи варто це слухати, наприклад, чи варто взагалі називати це мистецтвом. Так само, як, наприклад, Малєр, коли він втратив свою єдину дитину, він написав грандіозніший твір, і його просто без того, якби не переживаючи, його не можна слухати, сприймати. Це теж можна, тобто мистецтво дуже неоднозначне з одного боку, а з іншого боку багатослівне. І тому чим більше людина має можливості вивчати мистецтво, я думаю, тим більше вона вивчає себе. Це беззаперечно. Я нагадую, в ефірі програма «Дієві особи» тема «Театр не дзеркало, а збільшувальне скло». Ми говоримо з акторами Черкаського обласного театру імені Тараса Шевченка. Продовжую цитувати класиків. Хороший актор може чудово зіграти на дурніші речі і тим посилити їхній шкідливий вплив. Лев Толстой. Як уникнути цього шкідливого впливу? Тут залежить все від чоловіка, тому що, от розкажу своє. Всі знають, думаю, фільм «Крепкий орешек». І от ця от ситуація, коли у Брюса Вілліса одна сигарета, яку він ніяк не може викурити. От момент, коли він сигарету на корець викурив,
вот негативно, да, но он как ее курит, он прям смачно так затяжку закуривает. Вот у меня это вызывает то, что мне даже курить не хочется после такого. Ну, вроде негативно показал, вроде так вот прям вот так вот, но от человека зависит, захочет он этому подражать или нет. Потому что сейчас вот наша культура, да, молодежь, рэп, вот эти вот все уличная культура, которая учит тому, что наркоманы хорошо, гангстеры хорошо, полиция плохо. Если ребенок это воспринимает, человек на себя, ему это нравится, то с ним ничего уже не сделаешь. В основном же людей воспитывает не школа, а улица и общество, которое его окружает. Зараз дуже модні епатажні вистави. Як ви ставитесь до таких от видів мистецтва? Ну, на кожного покупця є свій товар, як кажуть. Так само, я думаю, це питання трошки пов'язано з Андрієм Жолдиком, тому що театр наш черкаський працював. Я, слава Богу, не працювала з цим режисером. А чому слава Богу? Ну, я думаю, не знаю, мені... Можливо, це навіть для мене зараз не час бути в такому матеріалі. А можливо, я помиляюсь, не знаю. Тобто, це моя професія дозволяє мені вивчати себе кожного разу. Тому тут дуже складно сказати. Але з одного боку, епатажний театр – це ж так наче модно. А з іншого боку, це трошки складно для українського глядача, тому що це все-таки з Європи більше прийшло. Вони пережили вже якийсь період класичних постановок. Ми ще трошки не можемо від цього відійти. У нас ще й досі український театр такий класичний. От, в більшості залишається. Є осучаснені вистави, які, незважаючи на те, що українська класика, але під іншим кутом поставлена режисура інша, модернова. От. Але на кожного по-різному, мені здається. Кожен глядач. Хтось любить тільки так, а хтось вже давно відійшов від цих класичних принципів і не бачить іншого театру, окрім сучасного. У вашій роботі якийсь табу, тобто ролі, які ви ніколи не погодилися грати? Олена. Ну, ролі. Я не можу сказати про ролі, які б я ніколи не погодилася б грати. Напевно, в мене є якісь такі принципи. Ну, це, напевно, такі теми, не знаю, як це навіть говорити, так і відверто, да? Бо є різні режисери, і в мене була історія з свого життя. Я працювала в іншому театрі, і ми репетирували Кайдашеву сім'ю. Я там грала Мотрю, і режисер поставив завдання роздягнутись. Я не могла погодитись, але я якимось чином погодилась. Я взагалі не знаю, як це сталося. Він як гіпноз. Начебто гіпноз, да, він отак підійшов і дивиться, ну що, я дався, все, єсть. А я потім думаю, Лена, і я потім просто зрозуміла, я так цю виставу не зіграла. Відійшло. Відійшло, просто, да, як знаєте, як янгол-охоронець, просто Бог так відвів і... І я потім зрозуміла, що це, напевно, на краще. Тому от в мене, напевно, такі принципи. Я вважаю, що хтось може це обійти, а хтось для когось це нормально, і він має право на свою точку зору. Хоча для мене це, я на це не погодилась би. Театральні сльози відучують від житейських. Академік Василь Ключевський. Чи може театр бути панацеєю від буденних життєвих хвороб? Анно. Панацею точно ні. Я так думаю. Але я завжди так говорю, хто знає, наприклад, серед друзів або знайомих, я завжди говорю, що я дуже люблю і особливо з великою повагою відношусь до людей, які цікавляться мистецтвом, і, зокрема, театральним мистецтвом. Не через те, що моя робота з цим пов'язана, абсолютно. Але це ж таке щастя – зайти, приділити собі увагу, подивитися виставу чи послухати концерт. Це може, дивлячись, який матеріал. Ясно, що класична музика заспокоює, знімає там якісь частини, якихось, я не знаю, проблем, відходить воно з голови.
Тому що справжня класична музика, вона має енергетичний посил, дуже, дуже хороший, чистий, такий, як я кажу, від Бога просто. А театр – це все-таки, знову ж таки, бажання пізнати себе глибше, краще і допомогти своїм дітям пізнати краще цей світ. Тому якби, театральне мистецтво, воно синтетичне, там і музика, і хореографія, і акторська гра, і якби, як три в одному, якщо це музично-драматична вистава. І я думаю, що обов'язково треба знаходити на цей час. Ну, хіба телевізор може це заповнити, цю пустоту? Здається, що все-таки дуже, не панацея, але хороший вихід для лікування якихось там своїх. Як говорила Анна Ахматова, кіно – це театр для бідних, так? А зараз в Європі та в Україні, також в великих містах, там Київ, Харків, Дніпропетровськ, Одеса, виникають такі маленькі експериментальні театри. Як ви вважаєте, яка в них перспектива от в Україні і в Черкасах? В Україні дуже хороша, тому що, если подумать, эти театры уже существуют достаточно давно. Я помню, когда я поступал еще на первый курс, я учился в Харькове, и у нас уже были экспериментальные театры. И в Харькове их штук 30, так это точно. И все они живут и показывают спектакли, и работают. Поэтому для Украины это, да, это хорошая альтернатива академическим театрам. В Черкасах тут вот вопрос, потому что им нужна база какая-то. Вот сейчас два актера наших, Олег Телятник и Максим Рожевол, создали свой театр на двох. Показали спектакль. В принципе, ну, люди ж ходят, им это интересно. Если эту тему развивать, если они будут продолжать ставить, продолжать, то возможно, что через некоторое время появится еще один театр. Потом еще один театр. И со временем может во что-то перерасти, что просто альтернатива вот, академическому театру, ну, черкасскому. Якщо є основний, дай Бог його відбудують як база, обласний театр. А чому б не бути таким майданчиком? Багато молоді, яка цікавиться, знову ж таки, я повторюсь, суто таким направленням театральним. Їм не цікава класика. Нехай вони мають право на це. От. Тому чим більший вибір у молодих людей щось побачити, чому б ні? До речі, вчора разом з прем'єрою вистави почалися будівельні роботи в театрі. Чи вірите ви в те, що театр відбудує до Нового року, як обіцяють? Чи все-таки це була якась піар-акція, Олена? Ми, знаєте, вже пройшов рік, майже скоро, 1 липня буде. І багато розмов, і в нас дуже багато обіцянок зі сторони влади. Я завжди вірю людям, намагаюсь. Я завжди, в мене надія помирає останньою. Але ну, я вже інколи не вірю людям в те, що ну, якби кажуть. Хоча остання зустріч, я повірила людині. І я ну, думаю, що може ця людина... Ну, знову гіпноз. Да. Може, ну, я сподіваюсь, до Нового року хоча б дах повинні зробити. Так, актори мають бути з дахом. У всіх сенсах цього слова. Давайте поговоримо про більш приємні речі. Польський поет і філософ Станіслав Єжелєт сказав, кожен глядач вносить у театр свою власну акустику. Як глядач впливає на вистави? Сильно. Впливає. Так, тому що... Когда играешь и ощущаешь какую-то отдачу, когда человек пришел, ну, скажу, например, когда учился в театральном институте, когда первый показ на кафедру, это ужасное напряжение, потому что ты знаешь, что люди пришли и сидят, ну, давай, показывай, что вы там сделали, удивляй нас. И сразу понятно, как они настроены. Они не настроены сидеть, расслабиться, получить удовольствие. Они настроены так, чтобы оценить, хорошо ли плохо сделано. И есть такие зрители. Да. Которые приходят оценить так, и что же вы мне сейчас покажете? И когда актер играет и чувствует, что реакции в зале нету, это как-то не совсем приятно, но это надо бороться. С этим надо как-то бороться самому. Вот это вытягивать из себя и как-то заинтересовать этого зрителя. Потому что когда зритель заинтересован и есть реакция, актеру даже играть легче. Вот есть какой-то подъем, что вот это эмоция зрителя, твоя эмоция, они как-то соединяются и...
что-то получается. Вот есть образ идеального актера, а чьи у вас образ идеального глядача? Який він? Ну, це вдячний глядач. Це не обов'язково той глядач, який дарує тобі квіти чи подарунки. Не завжди, я кажу, що навіть в цей складний період, дай Бог, щоб людина прийшла, хоч заплатила за той квиток. Ну, ми змушені говорити про ці речі, правда, враховуючи те, в яких умовах живе наша країна сьогодні, ще й війна. От, тому щось там занадто якоїсь уваги ми не можемо до себе. Як кажуть, тебе не можуть всі любити, чи там говорити про те, що ця роль в тебе бездоганна. Хтось буде такий, хто скаже, що це геніально, а хтось скаже, що це просто навіть ні з чим поряд не стоїть. От, тому мені здається, що вдячність, вона в людині або є, або її нема. Навіть якщо ти не сприйняв виставу, і таке теж може бути, тобі щось вибірково сподобалось, ну чому ні, не може все там абсолютно, ти не можеш задовольнити там 100%. Але якщо людина з вдячністю і з розумінням до того, скільки все-таки труда було в цьому, і зараз ми змушені були репетирувати навіть в тих, як це, репетиційних залах, які взагалі зараз не пристосовані до репетиційних, там, тече зі стелі, запах того, що це все цвіле, ну, тобто, ну, розумієте, і тому в жарі страшні. Більшість репетиційних наших репетицій взагалі була на сцені за завісою залізною, і здавалося, що там наче нічого немає, все так, як і раніше. Одного разу з актором Євгеном Паперним трапилася дивна історія. Він йшов, був дощ, він йшов у білій плащівці, і раптом завелася машина, такий відбувся хлопок, наче постріл, і він моментально відреагував, він впав, люди були в шоці, а потім він так піднявся, отряхнувся і пішов далі. Він зіграв свою роль. Чи доводилося вам використовувати свої акторські здібності у повсякденному житті? Ну, мені не доводилось, хоча люди мені дуже часто рекомендують, ну ти ж актриса, зіграй, тобі що так складно. Я кажу, мені не складно, але я в житті, я не можу грати. Ну я не знаю, це знаєте, як якийсь внутрішньо, як от, ну я називаю це, тумблер спрацьовує, ти виходиш на сцену і ти граєш, ти заходиш за куліси, все, ти, ну, ти це ти, я не можу грати в житті. А як ви переключаєтесь так просто? Зайшли за лаштунки, і ви вже не посланець небес, наприклад. Буває, що трошки і не так просто. Да? Є такі речі, які не дуже так хоп. І ще я, наприклад, не дуже вмію. От, наприклад, переключатися – це основна професійна задача, однозначно, без цього не можна. Але є матеріали складні самі по собі, наприклад, навіть танго Марії. Це ж така прекрасна музика, вона весь цей період тебе тримала, в голові звучала. От, ну, якби це не шкідливо абсолютно, але іноді лягаєш спати, і воно звучить, і прокидаєшся теж. От. А іноді буває щось легко, легко вмієш переключитися, а іноді, дивлячись, скільки ти витрачаєш зусиль на те, щоб зробити цю роль, і буває, що не так складно, а потім воно все стає на свої місця. Чи є у вас акторська мрія? У кожного з вас. У мене є чоловічу роль зіграти. Я уявляю. Я вже 3 роки про це в театрі говорю. А кого саме? Ну, не те, що кого саме. Ну, це так, жартую, ясна річ. Ну, ясно, що мені цікаво щось, як чеховську героїню якусь. Але я якось, нема в мене такого, що я постійно думаю оце або щось інше. Ну, слава Богу, що от в житті, от тільки що ми говорили про те, як переключатися, то я знаходжу собі. Якщо зараз я не так зайнята в репертуарі, я знайду, що собі зайнятися іншим видом мистецтва. І слава Богу. Олено, ваша мрія акторська? Акторська мрія. Мабуть, збулася, ну, так? Танго Марії – це ваша мрія. Ну, мрія, так, да, може, десь мрія. Але це не остання мрія, це, напевно, перша, коли дійсно мені хотілося, щоб в ролі була якась і драматична частина, і пластична, і вокальна. І я знала, і свідомо йшла на це, ну, якби знала, що це дуже складно. Це так тільки збоку дивишся і думаєш, та що там, раз-два зараз, як все легко. А воно ти вийде і спробуй. А потім, ну, вже щось там. Тому я не знаю, я дякую і рада кожній ролі, яку мені дають.
чи сьогодні це буде головна, завтра це буде там, як кушать подано, а потім знову головна. Ну, а так, щоб якась акторська мрія такого. Петре, побажання нашим глядачам. Ходіть в театр, пожалуйста. Ми раді вам на всіх наших спектаклях. Да, не в нашій, не на нашій території, но хоч где-то, но ми працюємо. Я вам дякую за участь в нашій програмі. Бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися, щоб у вас був глядач завжди вдячний і щоб все було добре в нашому Черкаському обласному театрі. Це була програма «Дієві особи», тема «Театрне дзеркало, збільшувальне скло». Ми говорили з акторами Черкаського театру Оленою Передрій, Анною Короленко та Петром Голубченком. Дякую, що були з нами. До побачення і хай щастить!